Привіт, Тулі! З вами Вася і ви на YouTube-каналі Жук.UA. В сучасному світі велика кількість автомобілів не має у комплекті запасного колеса. Тому компресор, безумовно, одна з найнеобхідніших речей, якою варто докомплектувати свою автівку. Функціональність цих пристроїв не обмежується лише підкачкою коліс. Вони стануть нагоді також на відпочинку, адже за їх допомогою можна легко накачати матрац, човен або спортивний інвентар. Тож сьогодні поговоримо про один з варіантів такого автомобільного помічника, а саме про компресор Hemelon AC130. До комплекту входять сумка з непромокаючого матеріалу для зручного зберігання і перевезення, інструкція з експлуатації і гарантійний талон, комплект адаптерів 4 штуки, міцний гумовий шланг довжиною 1 метр, кабель живлення довжиною 3 метри, сам компресор з аналоговим манометром. Цей пристрій належить до компресорів поршневого типу. Він компактний, а його продуктивності вистачить для накачування колес до 15-го розміру включно. Щодо інших характеристик приладу. Його номінальна потужність – 156 Вт, напруга – 12 Вольт, а максимальне споживання струму – 13 Ампер. Максимальний тиск, який може нагнітати прилад – 7 атмосфер, а його продуктивність становить 30 літрів в хвилину. Компресор оснащено колекторним двигуном постійного струму, може безперервно працювати протягом 30 хвилин та має захист від перегріву. Живиться компресор від прикурювача, що зручно, оскільки не потрібно лізти під капот. Довжини кабелю живлення вистачає для комфортного використання. Корпус приладу виготовлений з металу, він має компактні габарити і вагу 1,7 кг. Такий от корисний пристрій, що стане в нагоді всім власникам авто з колесами відповідного розміру. А замовити його можна за посиланням під цим відео. Дякую за перегляд! Ні цвяха вам, ні жезла!